Фронтмену гурту «Дзідзьо» Михайлу Хомі відкрили зірку на одноіменній площі у столиці. Кілька десятків фанатів прийшли привітати свого кумира з цією подією. За більше як 10 років успішної кар'єри виконавець записав 3 альбоми, зняв понад 2 десятки кліпів і 2 повнометражних фільми. А починав свою кар'єру артист із виконання каверів на корпоративах і весіллях. Про непростий шлях до успіху українського виконавця, якого нині обожнюють мільйони, Юрій Пугач. Напередодні гурт «Дзідзьо» відсвяткував 12-річчя успішної кар'єри, а вже наступного дня їм відкривають іменну зірку у столиці. І це найкращий подарунок для нашого гурту, особисто для мене, для всього колективу. Він мені дуже подобається, подобаються його пісні, веселі. Фанатію від пісні «Вихідний» дуже також подобаюсь, вдома відриваюся. Гурт «Дзідзьо» заснували ще у 2009 році. За цей час його фронтмена фанати звикли бачити у яскравому та веселому образі. Утім, починалося все зовсім інакше. Мало хто знає, та що до появи гурту 10 років Михайло Хома був учасником весільного кавер-бенду. Кавер-бенди тільки починалися, ми зробили це перші. І якраз Кузьма, коли був ведучий по весіллях, коли він дивився, що є такий колектив, він казав: «Боже, це треба показувати в Києві». Це неймовірно красивий період. Пізніше виникла ідея створити власний самобутній гурт. І допомагав у цьому земляк Михайла, культовий український співак та продюсер Кузьма Скрябін. Я дуже стидався, бо я це показував тільки таку творчість, тільки близькому кругу людей, а він помітив це і сказав, що це треба показувати. Кузьма мені дав дуже багато того, що треба скоро рухатись, швидше думати. Я збоку спостерігав, як він це все робить, і велику школу з ним перейшов. Я йому кажу: велике-превелике дякую. Та бракувало чогось особливого. І тоді Михайло вигадав нестандартний образ розбишаки Дзідзя. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Так називали мого діда, він був поляк і ветлікар. Коли я був маленький, я помітив, що він дуже популярний. Коли люди приходили, кажуть: «Де Дзідзьо, де Дзідзьо, де Дзідзьо?» І так багато того Дзідзя було, що я просто брав табуретку, вилазив на неї і співав. Тож завдяки дідусю Дзідзю в артиста з'явилося амплуа. І закрутилося. Відтоді співака запрошують до відомих телепроєктів. Як сонце зійде, все пропаде, хочу тебе, люблю тебе. Гурт випустив 3 альбоми та зняв більш як 20 кліпів. Михайло навіть виконав гімн України перед футбольним матчем та на святкуванні Дня Незалежності України. А ще гурт заснував студію «Дзідзофільм» та знімає переважно державним коштом розважальні фільми, які полюбилися глядачам. Що дивитися? То мій головний. Правда? За всі ці досягнення та успішну 12-річну кар'єру торік Михайлу Хомі присвоїли звання заслуженого артиста України. Юрій Пугач, 5 канал.